Одним з найбільш складних було завдання створення головної частини, що розділялася, з індивідуальним наведенням бойових блоків на цілі. Усі головні частини ракет оснащувалися комплексом засобів подолання протиракетної оборони «ПРО». Для ракети 15А-14 вперше були створені псевдоважкі хибні цілі, що дозволяють імітувати характеристики бойових блоків практично за всіма селективними ознаками на позаатмосферній ділянці траєкторії і значній частині атмосферної.